Привіт усім, в ефірі телеканалу ІНТВ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шептарська, і у цьому випуску я розповім вам про теплі історії та їхню авторку. У час, коли щирість викликає підозри, коли у людях, які роблять добро, шукають підступність, коли модно бути циніком, вона обрала для себе світлу сторону. Надійка Гербіш не приховує свою любов до Бога, свого чоловіка та родини. Ця жінка не чекає від людей підступу і радіє навіть з дрібниць. Як і більшість, навіть не помічає у сірих буднях. Та все тішить потрошки. Ну, навіть тут відкрилася кав'ярня смачна, і там роблять лати чай. І я так тішусь щоразу, як вони мені його роблять, бо ну, щоразу то якась приємність. І якось ще моменти, які є такі дрібниці, дуже тішать саме дрібниці. Щось велике, ну, я собі думаю, на чверть століття, бо я вже така доросла, скоро буде чверть століття, то чоловік наче подарує мені кабінет, бо там ремонт закінчиться. То от, думаю, веранду перемурували, зробили кабінет. І для мене це буде щось велике, бо це окремий простір. Бо раніше, ну, був той кабінет, він був незавершений, там було незатишно. От. Але тішать дрібнички. Наприклад, от мої студенти люблять мені час від часу зробити листівочкою руками своїми, то теж так приємно. Або навіть приносуть, там між парами приносуть, я десь там відвернусь, вони цукерочку поставлять на стіл, як в школі, ну такі діти хороші. От, це тішить. Ну, тобто дрібнички вони дуже надихають. Ті самі, от я вже згадувала листи, які отримую щодня, дуже тішать. Є матеріальні речі якісь тішать. Коли мама мені привезла з Кенії якісь там ці прикраси зроблені, я знаю, що це так автентично все, то я там не знаю скільки днів, я всюди постила, ще тут подивіться, ще тут. То моя велика радість. Там, ну, шарфики можуть тішити, але насправді будь-що, будь-яка увага, вона зігріває страшезно. Надійка Гербіш вирішила концентруватись на позитиві, бо переконана, його більше. У її житті було немало болю, проте їй вдавалося його перебороти у собі і залишитись відкритою для світу. Студентська дитина. Батьки вчилися на той час в Другобичі. Тато закінчував Другобича, мама вже тоді закінчувала в Київ, перевелася. Студентська дитина, неочікувана дитина, собі народилася, та й народила. Ну там мама народила, але батьки, на жаль, скоро дуже розійшлися, ну такі, не знаю, може якраз богемне середовище тому сприяло, можливо. Було дуже боляче впродовж тривалого часу, тобто це та рана, яка залікувалася. Залікувалася не так давно, тобто я думаю, вже щасливе заміжжя якось вже потрохи його полікувало, або було, ну, досить складно. Та зараз інколи воно може десь там шарпнути, сіпнути, так, але вже якось легше з тим. Але мама в мене дуже теж творча людина, мандрівниця, перекладачка, вона часто в нас вдома жили іноземці, ну, і те спілкування, думаю, багато те, що дало. Тобто її творчість, її такі нестандартні підходи. Надійка Гербіш вміє створити затишок удома, проте зізнається, що не вважає себе хорошою господинею. Як і у всіх, у неї часом бувають напади ліні, з якими вона вміє боротися. Знайома, але переважно не до творчої роботи. Тобто знайома, я не люблю мити посуд, і для мене змушую себе мити посуд. Тому лінь переборювати – це справжній подвиг в тому плані. Коли я працюю, інколи буває дуже складно. Інколи, коли очі болять, звісно, себе, чи там вже спина болить, чи руки болять, вже складно себе змушувати. Але є інша річ, я, ну, так само якось впливаю на забезпечення сім'ї. Тобто я, ну, на щастя, не залежу ні від когось, ні від чиєїсь допомоги. Я справді можу сама працювати якось на тому рівні, якому можу забезпечувати, на тому я забезпечую. З іншого боку, не намагаюся переплюнути себе. Тобто хочу машину, то буду там надриватися. А коли можна їздити на громадському транспорті, велосипеді, і, ну, то будуть зайві понти. І я розумію, що я більше там на благодійність можу витратити той час. Письменниця зізнається, під час роботи їй має бути затишно. Проте, якщо треба, то вона може працювати і поза зоною комфорту. Мені дуже важливо, щоб ніхто не стояв за головою. Я не люблю, коли я пишу, хтось там дивиться. І тому складно, от, якщо в редакціях, де відкрита спина, от я почуваюся незахищеною тоді. Тобто цей момент, так? Плюс для мене важливо, напевно, щоб не було якогось там особливого шуму, хоча якраз зараз був ремонт, то дерла, але я розуміла там стіни, що треба було працювати, та й працювала.
важливо, щоб я була не голодна в той момент для мене. Бо я знаю, як в Америці я працювала перекладачкою усною, як я зіпсувала, ну не зіпсувала, слава Богу, шлунок, але в той момент за тих 3 тижні мене вперше в житті почав боліти, дуже боліти шлунок. Бо мене харчувалися вчасно, було постійне перевиснаження, я не досипала. Ну коротше, був такий жах, я не хочу повторити. Те саме було при перекладі Джобса, я вже собі того не повторю. Надійка Гербіш любить смакувати життя, як герої її історії, теплі напої. Її тішать рідні люди, хороші книжки, різноманітні смаколики, музика, фотографії та подорожі. Мандрувати так, місяць минув з моєї останньої мандрівки такої дальшої, я не кажу по Україні, і мене вже так. Так мені неї зсередини, так мені зле від того. Хочу вже їхати. Я бачу своє життя так, щоб жити в маленькому містечку, але мандрувати великими в тому числі. Але ну, я наразі не бачу такої перспективи, щоб змінювати збереж на щось інше, бо ми вже пробували змінювати на Олександрію. Ну, повернулися сюди, і для мене все-таки важлива моя сім'я, так, де добре моїй сім'ї, де добре, де є рідні, про яких теж треба піклуватися, які піклуються теж про нас. От, і ще є один момент, коли видавець теж неодноразово казав, ми б стільки могли робити проєктів, якби ти була в Києві, так, і я там вчилася, і я розумію, що я могла б робити щось інше. Але хто буде займатися тими тернопільськими студентами, які там довірені наразі мені, хто буде займатися там Збаразьким клубом? І якщо всі вийдуть, ну то хто буде займатися, так і далі будуть, не буде кому піднімати якісь там районні центри. А я не маю якихось таких великих амбіцій, щоб їздити, не знаю, чи літати вертольотом, чи щось таке. Мене влаштовує мій велосипед і, в принципі, багато чого мене влаштовує. Дівчина багато працює, каже, можливо, це у неї сімейне. І додає, до такого темпу життя вже настільки звикла, що навряд чи колись уже зможе по-іншому. Напевно, працьовитість все-таки або вроджена, або те, що я бачила, як моя мама працювала, як бабця, як дідусь. Тобто бабця була теж вчителькою, як і дідусь, і вони мали і господарку, і дітей, і бабця до 4-ї ночі читала завжди, а на 8-му вже мусила. Та. Ну і зошти перевіряла ще до того, а потім ще книжки читала. Ну, тобто таке, і мама завжди на купі робіт працювала. Якось я так, я не уявляю, як може бути по-іншому. Напевно, воно вже так склалося. Чим зайнятись Надійка завжди знайде. Якщо не пише оповідання, то перекладає, веде власний блог, фотографує або викладає. Запросили, до речі, теж через блог. Директорка, така прогресивна людина, прочитала блог і вирішила, а чому б цій людині не понадихати наших студентів. Звернулася, я подивилась, ну ладно, окей, домовилась, принесла документи та все. Надійка Гербіш така ж тепла, як і її історії. Як це часто буває, комусь вони засолодкі, не надто реалістичні. А для когось оповідання цієї авторки – це натхнення, якого так давно бракувало. Це схованка від сірості і відпочинок. Мені складно вже зараз окреслити, бо це для мене була несподіванка. Я казала в якомусь інтерв'ю перед тим, що хтось мене запитував, ну добре, дівчатка знайдуть щось для себе, а чоловіки що? Я казала, ну подарують своїм коханим, там, чи сестрам, донькам, чи комусь. Бо я не знала насправді, хоча перші читачі був чоловік і видавець. Ось, але переважно це жінки різного віку. Жінки, які теж вміють теж бути теплими, бо прагнуть того тепла, які потребують того затишку, які не є цинічними, а якщо є цинічними, то всередині, то тільки зовні. Ось, ну, для мене це те, для кого я би хотіла писати, ну, це читач або читачки, яких я дуже люблю. А якщо, крім того, ще й чоловікам знадобиться, я буду тільки втішена. На теплі історії до кави авторка чи не щодня отримує відгуки та листи від зовсім незнайомих людей. І хоч іноді її оповідання й критикують, Надійка Гербіш переконана, негативні оцінки допомагають їй ставати кращою. І прикол якраз в тому, що пишуть ті люди, яких я не знала раніше. Ті, які я знала раніше, пишуть значно рідше. Вони можуть щось сказати при нагоді, але не пишуть тих листів. Але з того часу, як вийшла книжка, минуло більше 2 місяців, то може було 2 дні, коли я не отримувала листи, а переважно не один в день. Від читачів це дуже приємно, і сам факт цього вражає. Так не буває, говорять циніки. Буває, переконує Надійка Гербіш. Адже її історії не зовсім вигадка. Основне це вміти помічати добре в собі і в людях. Важко сказати в відсотках, але все-таки є вигадані, так? Але є дуже багато і з життя. Плюс тут воно все якось, не знаю, переплилося. Наприклад, є герої реальні, навіть їхні імена. Але щось я змінюю через те, що ну, я зможу там зачитати якісь моменти, коли все відбувалося насправді, наприклад, там, в Сихівському кафе. Тут я, правда, і імена змінила, і собі ім'я теж змінила через те, що, ну, подумала, що не варто його тут відкривати, але змінила кінцівку для того, щоб не здогадалися ті люди, яким це може бути
Так, або ті люди, які є головними героями, вони, може, не захочуть, щоб інші здогадалися. Але, звісно, головний герой зразу впізнав, сказав, що я більше не міг читати книжку, коли прочитав це, і ну, мав минути якийсь час. Є люди, які абсолютно не змінені навіть з цитатами. От повідання повністю цитат з життя, нічого не вигадано. Є мої автобіографічні якісь речі, а є, наприклад, от, як саме в цьому оповіданні, то там багато, багато вигадано, багато, тобто реальний момент, але оточення вигадане, тобто образ дещо бабці змінений, але просто взяти реальний момент. Якось тут, не знаю, настільки все переплелося, що вже не знаєш, де сон, де правда. Та, ну, якось так. Письменниця зізнається, на такий успіх історії не сподівалась ні вона, ні видавець. Та й взагалі з цією книжкою пов'язано чимало див. Я тільки знаю, що 600 примірників було продано на Львівському форумі одразу, тобто перші три дні, і навіть не вистачило тих 600 примірників. Вона також війшла тоді в топ 7. Так, на шостому місці, ну, п'яте-шосте, воно там трошки були, ну, цифри варювалися, але в сімірку увійшла. Ось, і те, що зараз, я знаю, що вже бракує другого накладу. До теплих історій до кави увійшли не тільки оповідання авторки, а й її фотографії. Надійка Гербіш каже, спершу навіть не уявляла, як виглядатиме книжка. Проте довіряла команді, з якою працювала, і результат їй сподобався. Я не знала, як воно буде виглядати. Я довіряла дизайнерці, я знала, що будуть мої фотографії всередині. Причому теж було несподіванко, я думала, що спочатку будуть тексти. А хтось з читачів на блозі пише, а, ну чи не варто додати твої фотографії? Я думаю, та варто, ну що я буду ще нав'язувати видавцеві, давайте ще мої фотографії, посоромилась. Він сам каже, давай ми ще твої фотографії. Тобто, приємно. Я думала, що принаймні на обкладинку вони куплять зі стоку. Щось таке справді класне, якогось гарного фотобанку американського, але ні, взяли мою. Навіть я не думала, що саме ця потрапить. Ну, така справді моя домашня, я пам'ятаю, як я її фотографувала, це вдома, вранці стала, а думаю, класно, як чай п'ю, то класно, чом би ні. Ось, навіть не думала, навіть не знала, чи варто на блог ставити. Думаю, а якесь таке. Але поставила її, зараз начебто виглядає непогано. Добре, що дружина видавця, вона дизайнерка, і вона дуже ну, творча справді людина, і вона не любить того, чого не люблю я. Я дуже не хотіла, щоб там були якісь розочки, стразики. Я просто завжди кажу, бо ну не люблю я на книжках такого і бльосточки. От, і вона зробила не гламурна. Зовсім не гламурна якась. Вона справжня, ну багато в чому життєвий, хотіла, щоб вона така була. Це була її ідея про кавові зернятка. Мене часто за то хвалять, це не моє, це її. Про коричневий шрифт це була наша спільна ідея, але от вона оформляла мої фотографії, але її розмили. Оці всі розмиття. Я навіть не хотіла, щоб було сердечко, але вони тут так стильні, я не люблю тих сердечок, але стильно зроблені, то думаю, нехай. Але це все розмивала вона. Ось, якісь такі під акварелі робила, тобто це її бачення. Оце типу джинсова врізочка, теж її таке розуміння. Ну, фотографія. Ну, я думаю, що багато чого саме її підходів і зробили книжку. І вона вибирала шрифти повністю, я не долучалася до того. Я собі просто пила каву та й фотографувала, і навіть не переймалася, що буде далі. Ну так все склалось докупи. Теплі історії до кави сьогодні планують перекладати й на інші мови, адже успіх україномовного видання змушує видавців задуматись. Можливо, добра, світла і любові бракує не тільки у нашій країні. Проте, каже Надійка Гербіш, усе це лише у планах. Будуть перекладачі, які будуть перекладати. Тобто, ну вже про російську вже домовилися, але також там угорці є, голландці, американці. Тобто, це ще в процесі. Вони там вирішують, як то буде, бо то теж їм треба і грант на то вибороти в своїх видавництвах. Але вони в тому зацікавлені. Звісно, тоді треба буде вести іншими мовами блог, тобто це купа роботи якоїсь буде, і ще не знати, чи буде. Але ну, наразі таке і бачимо. До новорічно-різдвяних свят Надійка готує своїм читачам подарунок. У час, коли навіть цинікам хочеться вірити в чудо, світ побачить теплі історії до шоколаду. Багато вже було напрацювань ще до того, як вийшла ця книжка. Просто я чомусь туди, ну не чомусь, бо вони не були про каву, вони там не опинилися. Ось, але там був шоколад, там було теж щось таке тепле, вони лежали в мене в різних тиках мого комп'ютера, але ще щось писала впродовж цього часу. Ще були багато занотовані просто якихось ідей в моїх записниках, чорному, червоному, зеленому. І тепер я просто їх передрукувала, вже якось звела докупи. І чому не продовження? Бо я думаю, там навіть буде звучати якась інша музика. Тут і видавець казав, і редакторка взагалі музикантка, вона як прочитала, сказала, та в тебе тут ну, джазові історії, теж ну, не зрозуміло з жанром. І видавець, коли говорив
своєму менеджеру з продажів, той запитав: Олександр, ну що ж я буду продавати, що вона там пише? Він каже: та я не знаю, блюз якийсь. От, ну тобто він сам теж не знав, що він буде видавати до кінця. І шоколадні історії будуть дещо, ну дещо інша музика там буде лунати. Я не знаю, може місцями рок-н-рол, а місцями щось таке ніжніше, наближеніше, якісь там, не знаю, до увертюр чи чогось такого класичного, але музика буде інша, можливо, навіть буде менше меланхолії, ніж було в каві. Хоча мені здається, тут теж вистачає оптимізму. Але ну, були місця, де я сама відчуваю цю меланхолію, якась накривала, так, і вона вилилася в історії. То там, напевно, буде більше все-таки такого шоколадного, солодкого, теплого. Ну, не зовсім солодкого, я б не назвала то рожево-ванільними книжками, але такими надихаючими. На то сподіваюся. Такою була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивилися. Мене звати Ірина Шептарська. До зустрічі!